цього тижня в Україні очікується прохолодна весняна погода з періодичними коливаннями температури в мінус, а від завтра майже по всій території країни очікуються дощі зі снігом. Дощитиме в Україні і сьогодні, а ось в західних областях, зокрема на Волині, Тернопільщині та Рівненщині, сьогодні сніжитиме. Чи справді зимова погода насувається на Тернопіль? Запитаємо нашу колежанку Лілію Лобур. Вона з нами на прямому зв'язку і перебуває на Ковзанці, де є льодовий велосипед. Поняття не маю, що це таке, але його називають ще й льодопедом. Ліля, доброго ранку. Що таке льодопед? І привіт із файного міста Тернополя. Зараз ми перебуваємо у самому центрі міста на Ковзанці. Хочу сказати, що сьогодні у нас випав сніг і морозно, але нам тут зовсім не холодно. Також заради ранку на Суспільному, точніше задля цього включення, я пробувала робити свої перші кроки на ковзанах. Вони мені трохи вдавались, трохи ні, але все ж стояти я навчилася. А про те, як працює ковзанка, адже тут створено всі умови для того, щоб просто небо покататися на ковзанах, ми запитаємо в організатора файного зимового містечка Тараса Ковальчука, який просто зараз до мене під'їхав на льодопеді. Отож, пане Тарас, доброго ранку. Доброго ранку. Зимового чи не холодно вам тут? Ні, ви знаєте, вже звично, мінус 16 пережили, все гаразд, літ у нас традиційно мінус 8, тому до холоду привичні, навіть при плюсових температурах стараємося притримувати ідеальний лід. Регулярно тренуються спортсмени, сьогодні навіть санний спорт будуть тренуватися, хокеїсти, тому все гаразд. Також знаю, що працювали і під час локдауну, це єдина така, можна сказати, атракція, яка була просто небо і відкрита для відвідувачів. Ну, мені здається, це взагалі єдині атракції, які були дозволені в Україні, це якраз ковзанки, якісь різдвяні атракції, тільки без концертів і без ярмарків. На жаль, ми також змушені були відмовитися від змагань, від інших речей, для того, щоб дотримуватися правил карантину. І така новинка, ковзанки, льодопед, розкажіть, що це за новинка, для кого вона призначена? Це, в принципі, історія з Канади. Це Канада, вона традиційно любить різноманітні такі льодові ігри, і це ідея від них взята. Ну, і це для тих, хто, знаєте, погано їздить на велосипеді, погано їздить на ковзанах, можна їздити на льоді, оскільки центр ваги тримати легко, просто і досить комфортно кататися можна по льоді, зимова така атракція. Супер, буду мати на увазі. І скажіть, до котрого числа плануєте, щоб діяла? Гарантовано до 15 лютого ми плануємо працювати. Якщо буде великий попит, дозволить погода і все буде гаразд, то можливо навіть продовжимо далі, але до 15 лютого всіх запрошуємо в файне місто Тернопіль на ковзанку покататися, відпочити, гарно провести. Ми вам я також хотіла сказати, що ковзанка відчиняється для відвідувачів з 10-ї години, а для нас її погодилися відчинити раніше. Також тут тренуються спортсмени-хокеїсти, а також спортсмени із санного спорту. І зараз поруч зі мною є одна з цих спортсменок. Так розумію, тренер команди називається, будь ласка. Світлана Кравчук, тренер дитячої наскоспортивної школи, Которій змагу ходів спорту. Скажіть, до яких змагань ви готуєтеся зараз? Ну, зараз найближчим часом у нас має проходити юнацький чемпіонат України, потім юніорський чемпіонат України і, звичайно, дорослий чемпіонат України, який буде в Кременці. Як вам тут взагалі тренуватися? Чи підходить саме ця ковзанка? Сьогодні ми тут вперше, але я думаю, що для стартового розгону якраз нам підійде цей варіант, тому що зараз в нас в Кременці траса не підготовлена. Для того, щоб не було такої великої паузи, думаю, це ідеальний варіант. Гарних вам тренувань і також успіхів на змаганнях. І хочу сказати, що прокат коньків тут, удвічі дорожчий, так? Так. Ніж ковзанів. Так. Так, у нас катання на катку двічі дорожче, ніж на ковзанці, ну і прокат коньків двічі дорожче, ніж ковзанів. Ми за українську мову і за файне місто. Супер. Дякуємо вам. Дякуємо. Дуже дякуємо за таку цікаву включку.